Можеш подивитися, де ми ночували. Ось на цій горі. Це ми доходимо до розвилки і далі наш шлях на зрізку на Кріцу. Перед нами собака на дорозі. Ти класна собака. Скотина поприв'язувала собак, а? Воно малеше собачат, воно що взагалі? Те, що дивися, воно зовсім не їсться нічого. Бідна собака. Підходимо в село Кровстас. Турист поміняв форму одягу, зняв черевики і одягнув сандалі. Ми в старому місті Латва. У нас залишилось 1,5 години до закриття. Ми залишаємо Кріцу, яка ось там на горі. І наш каньйон попереду. Ми підходимо до місця, де ми дістаємо руками 2 стінки каньйону. Клас.
щоб не йти по каменям, то часом трапляються такі звіздочки. То ми підрізаємо. Не була сітка номер 3. Збились з маркировки. Гуляємо по оливковим садам. Це у нас перекус. Це такого тіла я давно ще не показував. Але ми будемо їсти сало, яке я сам приготував зимою. Сало. Це велика сила. Ось це Сваті. А вон там ми стартували 3 дні назад. Я коли виходжу на асфальт, завжди повідаю, що я не люблю ходити по асфальту. Але сьогодні виняток. Перед нами Сваті. Снігу, якого ми не бачили 3 дні назад. Це той екопарк. Фініш. Включаємо годинник.